Електромобілі стрімко набирають популярності. У першому кварталі 2023 року Tesla Model Y за світовим обсягом продажів випередила Toyota Corolla з результатом 267 тисяч автомобілів проти 256 400. При цьому нова Toyota Corolla в середньому коштує близько 25 тисяч доларів, а Tesla Model Y – близько 50 тисяч доларів. Споживач однозначно голосує за електрику. Ось тільки за нинішнього рівня розвитку технологій це може призвести до екологічної катастрофи. Прихильники електромобілів у медіапросторі давно б'ються з бензиновими автолюбителями. Давайте розглянемо переваги і проблеми в користуванні електромобілем. Вартість кілометра пробігу на електротранспорті в рази менша. З цим не посперечаєшся. Господар електрокара може зарядити його за різними цінами. Що стосується тарифів, то домашня підзарядка на 100 кілометрів пробігу коштуватиме приблизно 30 гривень, а комерційна – 200. Це дуже малі гроші, якщо порівнювати з заправкою авто на ДВС. Крім того, власники електрокарів економлять на сервісі. Обслуговування такого автомобіля потрібне мінімальне. Говорять, що електромобілі по експлуатації дуже швидко втрачають в ціні. Якщо судити з ринку США, то за перші 5 років володіння така техніка загалом втрачає 50% вартості, а за 8 років – 80%. Щоправда, є винятки. Та сама Тесла. Її моделі дешевіють дуже повільно. Електромобілі позитивно впливають на екологію міст. Згідно з деякими усередненими даними, 80% шкідливих викидів у мегаполісах випадає на ДВС. Відповідно, використання електрокарів сприяє покращенню здоров'я населення та зниження рівня шуму. Противники електромобілів, однак, стверджують, що екологічність електрокарів – це ілюзія. Вуглецевий слід при виробництві електродвигунів і, головне, батарей дуже великий. Як показали дослідження, виробництво одного середнього електромобіля генерує понад 8 тонн вуглекислого газу. Тоді як порівняного розміру автомобіль з ДВС – близько 5,5 тонни. На підставі математичної моделі Аргонської національної лабораторії підрахували, скільки має проїхати Tesla Model 3, щоб вуглецевий слід від її виробництва та експлуатації зрівнявся з однокласником з бензиновим Toyota Corolla. Model 3 використовує літій-іонний акумулятор з нікель-кобальт-алюмінієвим катодом. У США, де 23% електроенергії виробляється вугільними електростанціями, вуглецевий слід седанів зрівняється після 21 726 кілометрів. У Норвегії, де майже вся електроенергія зелена, Model 3 зрівняється з Королою за рівнем викидів через 13,5 тисяч кілометрів. При 100% вугільних генерацій вуглецевий паритет буде досягнений тільки через 126 655 кілометрів. Існує досить серйозна проблема утилізації батарей. Навесні 2023 року вчені закликають до термінового налагодження процесу утилізації та переробки літій-іонних акумуляторів. Спираючись на результати першого кварталу, аналітики прогнозували 1 мільйон проданих Tesla Model Y до кінця 2023 року. А це 250 тисяч тонн акумуляторів. Термін їхньої служби складає близько 10 років. Технологія повної промислової переробки на даний момент відсутня. Вдається утилізувати близько 50% матеріалу. Продукти їхнього розкладення токсичні. Компанія Nissan намагається використати старі акумулятори на допоміжному устаткуванні на заводах. BMW збирає з них електросховища. Концерн Volkswagen запланував будівництво 6 заводів з переробки батарей. Один уже запустили у 2021 році. Він переробляє 3600 батарей на рік. Ще одна проблема – відмінність у конструкціях батарей у різних виробників.
Це не важливі, але достатні, щоб ці акумулятори вимагали різного обладнання при переробці. Для оптимального процесу утилізації потрібна стандартизована батарея, яку використовуватимуть усі автовиробники. В іншому випадку, років через 10-15, вуглецевий слід буде найменшою проблемою, пов'язаною з електромобілями.